Мукачівські поліцейські оперативно розкрили крадіжку мобільних телефонів з автомобіля швидкої медичної допомоги. До поліції Мукачева надійшло повідомлення від водія швидкої про те, що невідомий викрали два мобільні телефони, які належать медустанові. На виклик одразу прибули поліцейські, які в результаті оперативно розкрили злочин. До крадіжки причетний 26-річний, раніше неодноразово судимий за майнові злочини, мешканець Запорізької області. У той день зловмисник саме приїхав на Закарпаття та оселився у свого брата. А ввечері, вийшовши на прогулянку, запримітив припаркований спецавтомобіль. Скориставшись тим, що в автівці нікого не було, фігурант викрав звідти два мобільні телефони. За фактом крадіжки, вчиненої в умовах воєнного стану, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. За скоєння зловмисником загрожує до 8 років позбавлення волі.